Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про виставкову роботу дніпровських музейників. У нас в гостях Тетяна Кудрицька. Тетяна Кудрицька – завідувачка діорами «Битва за Дніпро» Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Освіта – ДНУ імені Олеся Гончара, кандидатка історичних наук. Завідувачка відділу науково-просвітницької роботи історичного музею. Сфера наукових інтересів – національні меншини Української Радянської Соціалістичної Республіки 1920-1940 років. Хобі – музика, книги, подорожі. Тетяно, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, перше питання у мене таке загальне. Зрозуміло, що ми вже другий рік, фактично вже два роки перебуваємо в такому режимі карантину, то більш посиленому, то більш послабленому. От останні півтора місяці фактично Дніпро, Дніпропетровська область знаходились у червоній зоні карантину. От буквально тільки днями ми перейшли в жовту зону. У зв'язку з цим питання, от зараз у грудні 2021 року, як працюють музейники, чи відкритий музей для відвідувачів, для дніпрян, для гостей міста? Прошу. Доброго дня, Андрію. Скажу так, що зараз музей зачинений. На жаль, не дивлячись на те, що ми в жовтій зоні карантину, але вимоги посилились до жовтої зони і всі мають бути вакциновані. Співробітники, на жаль, дехто в нас ще не вакцинований, тому ми чекаємо на їх вакцинацію і поки що відвідувачів не можемо приймати. Кожного дня до нас телефонують дуже багато відвідувачі, які бажають потрапити до музею, але на сьогодні у нас працює лише одна філія, і це літературне Подніпров'я, куди я от запрошую всіх, хто бажає. Ми думаємо, що на базі літературного Придніпров'я наші вакциновані співробітники будуть проводити різноманітні заходи, тобто на певний час ми перенесемося туди, саме з нашими різними мастер-класами і ініціативами. Ну, власне, я так розумію, що саме в літературному Придніпров'ї у цій філії 100% вакцинація співробітників. Так, там 100% вакцинація, і вчора їх відкрили для відвідувачів. Тому от ми запрошуємо всіх, хто не може до нас потрапити, а таких дуже багато. Я от сама кілька разів бачила маму з дитиною, які от до нас кожної неділі майже приходили, і ми їх якби попередили, що можливо 1 грудня відкриємося, але от на жаль. Ну так, були такі плани, в тому числі з директоркою музею цієї студії говорили про це. Але ж, знову-таки, у нас такий мінливий світ, що ми на щось сподіваємося, а наші сподівання от такими вимогами, вони дещо перегрушують. Ну, зрозуміло, так, музей є комунальним закладом культури, він не може ігнорувати, власне, прописує нам і уряд, і обласна рада. От тим не менше, от я так розумію, що окрім музею літературного Придніпров'я, ну філії історичного музею, можна ще ті виставки, власне, «Кам'яні баби» подивитись, можна. Так, ми завжди пропонуємо тим, хто до нас телефонує, вуличну експозицію. В нас можна замовити екскурсію по кам'яній пластиці, по зброї часів Першої і Другої світових воєн. Тому, в принципі, якби на вулиці ми цілком можемо працювати з відвідувачами, незважаючи на погодні умови, але за попереднім записом. Це єдине, побажання. Так, ну, власне, Тетяно, є таке уявлення стосовно музею у пересічних наших громадян, пересічних мешканців міста, що музеї – це, в першу чергу, експозиція і виставки. Ну, власне, ви займаєтесь, в першу чергу, експозиційною виставковою діяльністю. От таке більш загальне також питання, і потім вже перейдемо до конкретики. От музеї – це, в першу чергу, це експозиція та виставки, чи це більш таке широке поняття?
Ну, якщо визначати чергу, то знов таки експозиція виставки, на базі яких ми створюємо різноманітні заходи. Тому якби це все йде одним таким от комплексом. Експозиція, виставки, на їх основі наші співробітники створюють, наприклад, ті ж авторські екскурсії, екскурсії вихідного дня з виокремленням певної тематики, наприклад. Тут були в нас 60 годин музики, або от екскурсії якраз такі більш присвячені лікарняній тематиці. Тому от я навіть не можу сказати, що в першу чергу, що в другу чергу, це в першу чергу також відвідувачі, без яких от ми не можемо, без їх запиту ми не можемо сформувати, ну, певні, знову таки, вектори розвитку. Все йде у нас в комплексі. Так, ну стосовно тоді власне виставкової експозиційної діяльності, от ви закінчили ІСТФАК, історичний факультет університету, близько 10 років тому. Так, так, ну я також, так що нормально. От і не перший рік ви займаєтесь власне виставковою. Восьмий рік займаєтесь. Якщо не дев'ятий, так. Так, ну от для наших глядачів, у чому суть професії взагалі? Це цікава професія. От як ви прийшли до цього, чим займаєтесь кожного дня? Це достатньо важка професія, ну саме от виставкова діяльність, тому що вона передбачає достатньо високу організаційну базу, тому що ми у своїй діяльності комунікуємо з майже з усіма відділами у музеї. В першу чергу це фондові працівники. Якщо ми створюємо виставки, ми відвідуємо фонди кожного фондовика і працюємо із каталогами, картотеками, з порадами, дослухаємося до порад в першу чергу самих фондовиків, які радять. Ми озвучуємо тематику своєї виставки, яку б хотіли провести, а вони нам або радять, які експонати можна брати, які будуть достатньо вигідно виглядати у вітринах, або надають різноманітні от матеріали такого, от, наприклад, каталоги, картотеки. І знову таки, окрім фондовиків, ми працюємо також із нашою господарською частиною, яка надає різноманітні допомогу із встановлення вітрин, переноски вітрин. Ну, в першу чергу і вони, і наші співробітники, вся чоловіча частина музею, вона також нами задіяна, тому що вітрини – це достатньо такі важкі габаритні предмети, які потрібно рухати іноді для того, щоб ну, авторське бачення воно узгодилось із тим, що воно з залом, із обладнанням. Так що це достатньо така професія, ну, кропотлива, клопотлива, але вона досить така от драйвова. І в нас не тільки виставковий сектор, який є, ну, є в нашому відділі, але і самі музейники з інших відділів, вони також з задоволенням якби формують наш план на рік і записують свої виставки, ну, якби, які вони планують зробити. Так, ну, власне, Тетяно, от всі, знову ж таки, наші громадяни, наші городяни звикли, що от музей – це в першу чергу, як я казав, виставка, тобто вони приходять, дивляться на експонати. Ми неодноразово про це говорили в ефірах, але я думаю, є сенс ще раз, можливо, проговорити. От виставляється, скажімо так, незначний відсоток того, що є у фондах, загалом у історичному музеї імені Яворницького, якщо я не помиляюсь, близько 300 тисяч предметів у фондах. І кожного дня у нас вони поповнюються. Так що я навіть не скажу вам точну цифру на от сьогодні. Ну, от кілька місяців тому це було десь близько 290, тому ну, близько 300. Будемо так говорити так. Так, і власне я до чого веду, проговорити, можливо, для наших глядачів, чи можуть пересічні городяни, пересічні гості міста потрапити саме у фонди. До фондів це достатньо проблематично, тому що це закрита зона для невідвідувачів музею. Ну, взагалі, от лише ті люди, які займаються науковою діяльністю, у яких є спеціальні документи від їх установи, які просять надати допомогу саме з інформаційною базою. Лише так.
А на жаль, ну, на жаль, і можливо це таким робить привабливим місцем, але фонди закриті не для непрацівників музею. Ні, ну зрозуміло, тому що все-таки так. Режимний, в тому числі, так, об'єкт, так. Мало хто туди може прийти. І, але ну, кожного ми, відомо, як які діячі цілі. Виставкового сектору, ми щодня там буваємо, ну майже не щодня, знову-таки до різних фондовиків, спускаємося вниз, і все достатньо так от. Ну, перші рази це було дуже таким от урочистим явищем. Так, це все дуже ну, таких от віддалених приміщеннях у підвалі. Ну, знову таки, це цікаво. Так, ну я вам заздрів так трохи. Один раз всього лише був у фондах, і то це було так досить давно. От, я хочу поговорити з вами ще про конкретні виставки. От скажімо, я пам'ятаю ще з дитинства, можливо, з 5-6 класу була виставка давньоєгипетських предметів. Я тоді цікавився цією тематикою, можливо, в тому числі завдяки і цій виставці пішов на історичний факультет. От там було, якщо я не помиляюсь, до 100 предметів. Так, от і власне ми перед ефіром з вами говорили, що пізніше вже ви займались в тому числі облаштуванням виставки стосовно давнього Єгипту. От я хотів би у вас питати, що це за предмети, знову ж таки, це предмети з фондів чи звідки з інших місць. От що це за виставка? Ну, це колекція, давньоєгипетська колекція, яка зібрана кількома музейниками. Це в першу чергу. Ну, якби, якщо говорити з самих початків, це не музейник Андрій Якович Фабр, який мумію купив і привіз. Це досить така тема цікава для того, що ми привозимо з подорожей. Ну, можливо, хтось магнітики, для хтось наших мумію. Глядачів це Катеринославський губернатор. Так, Катеринославський губернатор. Середини 19 століття. Так, який взагалі дуже багато зробив для того, щоб місто стало містом. Якби за знаками міста. Це, ну і власне у нас вулиця от буквально Фабра, да, так, декілька десятках метрів. Да. Да, де ми сидимо зараз. Ще це збирач колекції Олександр Миколаївич Поль, знову таки відома людина в нашому місті та і за межами міста. Один з перших залізна людина, почесних його громадян. Зараз охрестили. Ну і Дмитро Іванович Чаверницький, який ці колекції зберіг і приумножив. Це дійсно близько 100 предметів на рахунок. Ця колекція, вона користується великим попитом, єгипетська тематика, я маю на увазі, тому ми виставку періодично повторюємо. І от останній раз вона була проекспонована в кінці 17-го, от всередині, до середини 2018 року. Я була куратором і, в принципі, достатньо, знов-таки, багато відвідувачів. На відкритті у нас був аншлаг, у нас є світлини, де, ну, дуже багато, і я от іноді, коли дивлюсь на них, от вони мені нещодавно попадалися на очі, то навіть так дивуєшся такому великому натовпу людей, тому що зараз в карантинних умовах, ну і всі без масок, ми настільки швидко звикли до того, що ми в масках і дуже обмежена кількість людей, що зараз це викликає подив. Щодо виставки, то я думаю, що ми в майбутньому через кілька років також її повторимо, і можливо когось вона також надихне на те, щоб вступити до істфаку нашого чи харківського, можливо, ну краще б нашого, знову таки, до нашого університету. Цікава виставка. В першу чергу всі, коли приходять, коли ми проводимо екскурсію, дуже багато відвідувачів питають, а де у вас мумія? Ну, розчаровується, коли ми говоримо, що вона в фондах. Дехто каже, так вона ж ось була, я ж ось недавно був, а ось це вже було кілька років тому назад. Ця колекція, вона включає в себе кам'яну пластику, це скульптури, бюсти імператорів, це статуя, ну, якби важкезна, невелика вона, але достатньо важка, бо вона зроблена із такого каменю міцного, із граніту, ну, я не буду говорити, якщо це так, статуя гора, яку якраз передав Дмитру Івановичу колекціонер Вільгельм Якович Левенсон. До речі, от він буде героєм нашої виставки, яка одним із героїв, яка буде відкриватися. Ну, зараз вона в процесі монтажу, і як тільки ми відкриємось, я думаю, що містяни і гості міста можуть відвідати і подивитися і на самого гора, на статую гора, сокола, бога неба у Єгипті, і якби і на власне
інші предмети із колекції того ж Яворницького, Левенсона і Поля, і дуже-дуже багато. Можливо, дещо більш докладніше стосовно ще тих давньоєгипетських предметів, які от знаходяться. От що це за предмет? Можливо, 2-3 приклади. Окрім мумії, немовляти мумії, і це різноманітні амулети єгипетські, в які вони вкладали свої смисли. Амулет ніг, які... І це, знов-таки, це предмети поховального культу. Тож амулет ніг клали в мумію до ніг, які мають її в потайбіччі нести, от вести, ну, якби виконувати функцію, яка є у ног. Також це та ж сама покрівна сітка, якою накривали мумію. Це елемент саркофага, це елемент борідки, дерев'яна борідка у фараонів, накладна борідка, тому що на той час через жаркий клімат у Єгипті брили бороди, але носили накладні, тому що це символ влади і символ мудрості. Тобто достатньо такі, це, ну, як я вже говорила, пластика різноманітні, це статуя, одна із таких унікальних предметів, це статуя фараона, який молиться, і дуже вона така знаменита на весь світ, цього таких дві статуетки, тому що, ну, це визначили науковці, одна у нас, одна в Каїрському музеї, тому це знов-таки унікальніше явище. А от, до речі, стосовно Каїрського музею, нашого музею, я чув, чесно кажучи, я не уточняв, да? Хоча є істориком за фахом, от є така, я не знаю, правда це чи неправда, що одна з будівель музею – це фактично копія адміністративна Каїрського. Адміністративна будівля, зелена будівля, так. Яворницький виступив із проєктом побудови цієї будівлі саме за проєктом Каїрського музею. Дещо вона, знов-таки, не точна копія, але от такі факти є. Це правда. Так, Тетяно, ну, власне, питання ще стосовно фондів. Да? От взагалі, як часто проводяться виставки саме з фондів музею? Ну, і про концепцію можемо трохи далі, можемо зараз. Як формується взагалі, як виникає ідея тієї чи іншої виставки? Що ми хочемо виставити, що показати саме з фондів музею для городян, для гостей міста? Ну, великі фондові виставки, наші співробітники, вони проводять кожний, хоча б одну велику фондову виставку має провести. Це приблизно 2 виставки великих або й 3 на рік. Кожний, ну, він достатньо, ну, я маю на увазі співробітник, достатньо довго працює над, спершу це концепція, потім це тематико-експозиційний план, який передбачає, які предмети в яких місцях будуть стояти. Це час підготовки виставки, саме підготовки, займає від кількох місяців до півроку. Коли ми обираємо тему, ми керуємося в першу чергу своїми уподобаннями, своїми знаннями фондів, ну і, звісно, порадами наших фондовиків, тому що вони дуже, ну, вони бездоганно знають предмети своїх фондів. Ну, це їх робота. Так, і вони можуть порадити, знов таки, підкинути ідею, яка могла би іноді і не спасти на думку. Тому от така ідея, вона є народжена різноманітними факторами. Можливо, можна так от іноді їхати в транспорті і от якась тема може... Російська мова озаріння. Озаріння, да, інсайт, може раз і все, і ти вже знаєш, що, ну, приблизно знаєш, а потім іде робота, яка передбачає ну, вивчення фондів саме з цієї тематики, якщо ти не точно знаєш, чи є ці предмети в фондах. І вже тоді від цього ми відштовхуємося і дивимося, наскільки вона масштабна. Тому що, наприклад, кілька років тому назад, у 2015 році, я була куратором виставки по... до 120-річчя телефонного зв'язку в місті Катеринославі Дніпропетровське і Дніпрі. Так. І зіштовхнулася із проблемою того, що мобільних телефонів останні 20 років у нас не представлені у фондах, тому що, на жаль, не збирали музейники цю колекцію, ну, самих мобілок. Це було таким, ну, повсякденним моментом, який ще не пройшов, не став предметом необхідності у фондах. Завдяки виставці ми звернулися до містян. Ну, наскільки я знаю, до речі, зазвичай так відбувається. Ну, інколи виставляють там купони, які були, скажімо так, на початку 90-х, але в музеї зазвичай зберігаються предмети 50+ по роках. Чи я помиляюсь, можливо?
Та зберігаються різні предмети. А, все що завгодно. Так, це знов таки залежить від того, хто збирає предмети. Ну, у кожного знов таки буває таке, що хтось із родичів, а родичі музейники, вони також збирають, хочуть вони того чи не хочуть предмети. І знайомі, всі знають, що от, якщо ти в музеї, то а може вам потрібен те, може вам те потрібно. І ми от радимося із фондовиками і знов таки з задоволенням приймаємо все на фондову комісію, а потім воно стає музейним предметом. От так от стало музейним предметом близько 80 телефонів, які були зібрані перед виставкою. Ми попрохали наших містян, відвідувачів, і всі з задоволенням приносили свої мобілки, причому мобілки були різноманітні, як більш сучасні, так і такі от ті, що достатньо великі, з купою різних історій про те, скільки вони коштували в доларах, і це нам напередодні відкриття взагалі передали цілу колекцію. Людина, яка побажала залишитись невідомим, ми навіть не знаємо, хто нам передав, але от там мобілки такі достатньо були, ну і є от зараз. Ну так, перші мобілки коштували приблизно як квартира. Дорого, так, да. Так, це була така історія. Власне, Тетяна, не так багато часу лишається. Угу. Хотілося б, в принципі, зараз всі підбивають підсумки року, вже грудень місяць. От які виставки відбулися у 2021 році? І, ну, зрозуміло, карантин, якийсь час був відкритий музей, якийсь ні, от тим не менше. Ну, якщо розпочинати від початку року, це діяла виставка, моя виставка, це присвячена історію кави та шоколаду. Діяла вона близько 4 місяців, і я проводила також лекції, присвячені кавуванню. У нас був партнер, який кавою поїв наших відвідувачів, тому це достатньо була така жива виставка. Також наші співробітники нашого відділу історії від 1917 до сьогодення, вони зробили виставку, присвячену 30-річчю незалежності України. Вона діяла у Білій залі, в нашій великій залі, яка також от була розібрана нещодавно під час карантину. Ми готуємось зараз до відкриття виставки, присвяченої скарбниці Яворницького. Там будуть представлені різні колекції того ж Яворницького, поля, яку я вже називала, Андрія Яковича Фабра, Вільгельма Яковича Левенсона. Це буде величезна виставка, яка займе... А давайте, всі, до речі, так, про неї дещо докладніше. Всі зали виставкові. Це виставкові зали бокові, як ми їх називаємо, два зали, і наш центральний у біле залу. Це на першому поверсі жовта будівля. Це все перший поверх, так. Зараз це фондова виставка, її куратором є якраз фондовик, яка кілька років розробляла тематику, знову таки не давали нам відкритися і приступити до цієї великої виставки і карантин, і різноманітні процеси, пов'язані з реставрацією предметів. Наразі все є, і от вона працює, ми запрошуємо всіх відвідати її, коли от відкриємося, це достатньо цікаво, вона на кілька блоків поділена. Буде висвітлюватися і козацька тематика, Яворницький же батько козацтва, там величезна купа предметів відібрана саме в цій темі. Це і різні групи збереження, це і скло, це і порцеляна, це і ті ж кахлі з Самарканду, які Яворницький привіз. Також і єгипетська тематика. Левенсон був любителем Єгипту, і от дуже багато предметів, які він зібрав, він передав Яворницькому. І вони війшли в єгипетську колекцію, і будуть частина їх і на виставці. Тому це достатньо велика виставка. Діяла в нас певний час виставка, присвячена Другій світовій війні, визволенню міста, вона називалась «Війна і долі», локальний вимір. На жаль, через от червону зону дуже вона мало побула у нас, ну, була відкрита для городян. Так, да, і не так багато городян побачили її, але ми знову таки намагалися працювати над роликами, і от кілька роликів було випущено на основі цієї виставки, хоча б таким чином донести до глядачів те, що ми хотіли показати їм у музеї. На цей час, до речі, коли музей закритий, і, зокрема, для відвідувачів, для того, щоб вони побачили, власне, ті експонати, які є, і ті виставки, чи вірно я зрозумів, що фактично музейник
які використовують, щоб старі експозиції, ну, скажімо, 30 років незалежності, зрозуміло, от грудень перше був референдум, вже, ну, не актуально, скажімо, відверто. Сьогодні, коли ми зустрічаємось, до речі, 30 років Біловезьких угоді, і, власне, використовують цей час музейники для того, щоб якось змонтувати нові виставки. Так, знов-таки, ми не сидимо і не чекаємо, поки відкриється музей, потім будемо приступати до роботи. Це все, знов-таки, ми використовуємо з користю час, і зараз наші багато співробітників планують записувати ті ж самі тематичні екскурсії, бо, знов-таки, невідомо, коли нас можуть відкрити, коли ми от всі вакцинуємося. Угу. Так, ну, власне, ми так говорили в основному про фонди, але, тим не менше, є виставки і з інших музеїв, з інших культурних закладів. От якщо коротенько, так, на наступний рік у нас запланована виставка Центру позашкільної освіти номер 1, присвячена рукоділлю. Ні, ми зараз підіб'ємо підсумки по наступного року. От це які музеї? Це київські, це львівські, харківські, які це культурні заклади? Чи це можуть бути і просто люди, у яких є ті чи інші предмети? Це можуть бути і просто люди, це знов-таки ті ж самі школи іноді. От ми кілька років назад виставляли виставку, яку до нас привезли центр, багатопрофільний центр, де навчаються діти із інвалідністю. Це дуже достойні були роботи. Знову таки, ми співпрацюємо із інститутом, Голодомор, у нас достатньо така широко розробатуема тематика, і по Голодомору у нас завжди виставки. Угу. Також наші співробітники відкрили виставку, на жаль, не можуть її побачити, яка присвячена дисидентам і Голодомору. Угу. Ну і, власне, якщо ми вже почали говорити про план на майбутнє, які плани вони є на 2022 рік? В першу чергу, свої виставки. От достатньо довго ми кілька місяців відвели під виставку, яка присвячена саме скарбниці Яворницького. У подальшому плануємо кілька виставок, які пов'язані із жінкою. Це привіт від Ів Монтана, яка присвячена жінці у радянську епоху, її прагненню бути красивою, незважаючи на відсутність будь-яких косметики. Все зроблено те, все те, що жінка намагалася самотужки собі зробити для того, щоб бути гарною для чоловіка. Також це виставка, яка буде моя, це світ чоловіка і жінки, будемо показувати, яким чином були і жінки, і чоловіки, як їх світи перепліталися. І також, от я вже говорила, це буде виставка Центру позашкільної освіти, присвячена рукоділлю, і у нас вже на 2023 рік є плани. Це виставка по Голодомору, яка до нас їде з Америки. Так, ну бажаю вам успіхів у вашій діяльності. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Кудрицька. На все добре.